Ну, що ми тут робимо? Взагалі-то ідея згуртуватися і робити щось разом, вона дуже давно в нас була, не тільки в нас, в принципі. От, але ну, якось руки не доходили. І врешті так зірки зійшлися, все так сталося, що сьогодні ми можемо тут зібратися і помножити наші сили, щоб була синергія, щоб один на один був три, а може і більше, щоб всі ми знайшли собі партнерів, колег, друзів, і щоб наші проекти помножилися і було все більше і більше. Тому дуже дякуємо вам і тим, хто хоче приходити. І хочеться сказати одну таку маленьку, але дуже важливу річ. Ми люди, які граємо в суспільстві, і є також ті люди, які багато чого для цього роблять, але ви знаєте, що вони зараз не тут, а там, де їм треба бути, де серце велить, і дуже хочеться шанувати хвилину пам'яті тих, кого зараз немає. Але ці люди теж дуже багато зробили для того, щоб нам зараз було нормально. Тому, будь ласка, ми навчаємо. Вы только раскладываетесь или уже все было? Мы только раскладываем. А, хорошо. Ой, что это такое? Камера. Поздоровайся. Как она работает? Здравствуй, камера. Как она работает? Ну, вот эту кнопочку включаешь, и она записывает. А куда она? Куда вовнутрь записывает? Ну, да. На подкорку. У нее там есть такая специальная microSD-карточка, она туда пишет. Пипец. Вот это камера. Я не верю. Это разводка. Такой камеры не быть не может.
Может, вот такую камеру уже можно цеплять к летучим мышам и показывать полет летучей мыши. А скоро их миллиард. А панорама уже есть. Да. Все эти четкие письма, в которых четко написано, что как сделать там АБВГД, вот, то есть все четенько, все красиво, хорошо, это замечательно, и главное, что у этого цель на самом деле очень, скажем так, созвучная с тем, что делаем мы, это объединять людей, помогать им создавать что-то новое, вот, и искать единомышленников, вот, поэтому большое спасибо, вот, и спасибо, что предоставили эту работу. Вам, наверное, я бы... Продолжение следует...